Сьогодні у випуску. Вони пройшли вишкіл на полі бою, тепер і в навчальному центрі. 60 молодших командирів поповнять лави батальйону «Донбас». Вже невдовзі бійці батальйону «Донбас», які пройшли вишкіл в навчальному центрі, поїдуть у місця дислокації. Ми переможемо! 11-річний Олександр знає, що так і буде. Його малюнок, де українські військові оточили сепаратистів, тепер і на білборді. Завдяки патріотичному вчинку маленького героя, тепер його малюнок прикрашає білборд нашого міста. Її везуть. Новорічну ялинку висотою до 20 метрів вже везуть до Львова. На свято Миколая вона засяє. У лісі-лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка. ЛКП «Зелений Львів» її знайшов і до Львова приїз. Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Вітаю вас. Вшанували пам'ять гривні. Позичальники пікетували Львівське управління НБУ. Таким чином вони закликали керівників установи не зливати національної валюти. Мовляв, на чорному ринку долар коштує вже щонайменше 18 гривень. Вклади людям не видають і позичальникам все важче повертати борги в іноземній валюті. Тож під стінами управління урочисто пом'янули гривню та засіяли сходи копійками. Активісти певні, НБУ не робить жодних кроків, аби стабілізувати ситуацію. Тому винних потрібно покарати якнайшвидше. Також ввести в громадську раду при Нацбанку представника громадської організації та розробити законопроект, який би переводив валютні кредити в гривневі за тим курсом, який був на момент видачі позики. До мітингувальників вийшов представник Нацбанку, втім порозумітися не вдалося. Тож активісти обіцяють нові акції протесту. Кількість грошей в обігу, починаючи з кінця 2010 року невпинно зростало, а ви можете це подивитися по даних статистики, а кількість, наша промисловість, починаючи з четвертого кварталу 2011 року, невпинно падала. Ми заходимо в магазин, ми бачимо, що товари дорожчають з кожним днем, ми заправляємо свої машини, ми теж бачимо, що пальне росте, і знецінюються вклади громадян, знецінюються збереження громадян. 13 закладів за добу за дорученням Авакова. Львівські правоохоронці активно борються із гральним бізнесом. Відтак, працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю припинили діяльність одразу кількох клубів у різних районах Львова та області. Заклади маскувалися за вивісками розповсюдження державних миттєвих грошових лотерей. У приміщеннях правоохоронці виявили майже 200 терміналів вартістю понад 4 мільйони гривень. Правоохоронці звертаються до усіх громадян з проханням повідомляти міліцію про інші гральні заклади, які працюють у Львові та області. Відкрито кримінальне провадження за статтею 203 значком 2 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про проведення експертизи цього обладнання на предмет його відповідності до грального обладнання. 60 молодших командирів поповнять лави батальйону «Донбас». Вони щойно завершили вишкіл у навчальному центрі Національної гвардії України, що в Золочеві. Привітати побратимів приїхав і комбат Семен Семенченко. Привіз добру новину. Напередодні Сенат США надав Україні статус військового союзника та запевнив, що готовий постачати озброєння, а також навчати наших бійців. Тепер рішення має схвалити їхній президент. Їх з цивільного життя раптово вирвала війна. Військової науки вчилися на полі бою, тож вирішили знову сісти за парти. Таких старанних курсантів у центрі не пам'ятають. У підрозділі, яким керує жінка, залізна дисципліна та високий бойовий дух. Програма навчання, яка розрахована на 94 дні, вони її засвоюють за 45. Але вони погодилися, в зв'язку з тим, що мало чого, вони погодилися на муштру до обіду і після обіду, і фактично без вихідних. Якщо виїжджають вони на полігон, от них положено було там 6 днів на полігоні. Вони говорять, дозвольте ще на 6 продовжити, тому що ми бачимо, що тут воно ефективно. Тобі ж бачу старанність цих людей навчатися. Навчатися своїм побратимам запропонував комбат, а нині народний депутат Семен Семенченко. Обучення, перша частина, буде друга частина, частина людей будут выезжать до Вашингтона, часть людей будет ожидать инструкторов здесь. То есть это модульная программа для того, чтобы сержант был действительно основой армии, действительно той самой арматурой, которая крепит бетон. Вот в армии США это
про сержанта гораздо вище, чем у нас. Цей вишкіл, впевнені вояки, дає шанс не зробити помилок, яких припускались командири, скажімо, під Іловайськом. Вишкіл непоганий, скажімо так. Якщо б більшість наших вояків пройшла б такий вишкіл, було б набагато краще. Усі інструктори, які навчали донбасівців, самі по кілька разів були в АТО. Тож говорять із вояками однією мовою. Та й саму програму навчання довелося змінювати. Добавили повністю тактику дії на блокпостах, дії по знешкодженню диверсійно-розвідувальних груп. Тобто програма вона повністю зараз змінена під вимоги сьогодення. Антон, який навчав бійців вогневої та фізичної підготовки, на війні був двічі. За цей час зрозумів, червоний диплом академії не рятує від куль. Перших 27 днів, коли я був в зоні АТО, коли попали перші обстріли, коли це все на практиці, все зрозумів, що все, що тебе вчили, 90% це було просто непотрібно тобі речі, якими ти не користуєшся. І дійсно за цих 27 днів дуже багато навчилися керувати, во-перше, своїми емоціями, боротися зі своїм страхом. Людмила – одна із трьох жінок в навчальній роті. Пройшла Іловайськ, Попасну, Лисичанськ. На її руках помирали побратими. На навчання в глибокий бандерівський тил їхала з пересторогою. Та привітність місцевих розтопила лід. Приїхала туди, по крайній мірі, старий состав, який, к сожалению, попав в котел. По-своєму була пустота внутрі. Больно, сильно больно. Ось тут ми оттаяли. Да, была нагрузка по учебе, да, очень много там полевых занятий на полигоне, мы жили в палатках, холод. Но вот тепло людей, тепло командования здесь, вот эти офицеры, которые с нами помучились, многого не знали, вот это нас все привело в чувство. А ще вояками заопікувались козаки, тож частина курсантів вирішила пройти по святу. Присягаю, що буду стояти на смерть за свободу і незалежність України. Що буду стояти на смерть за свободу та незалежність України. Щоб атамана слухав і побратинів не зрадив. Віднині козак Бархан є дійсним членом козацтва, має всі права і привілеї українського козака. Та людина, яка прийняла присягу і урочисто зі всіма, як кажуть, звичаями, та людина вже ніколи не зрадить присяги і завжди буде служити вірно Україні. У відданості побратимів впевнений і колишній комбат. Обіцяє і Верховна Рада працюватиме на перемогу. Назве війну на Сході війною, а Росію – агресором. Внеблоковий статус ми будемо убирати, тому що це вже далеке прошле. І більше 70 законопроєктів, які внесені в коаліційному соглашенні, які повинні облегчити життя і волонтерам, і військовослужащим, допомогти нам мобілізуватися, будуть прийматися, тобто буде робота чуть ли не в круглосуточному режимі. Вже у суботу бійці Донбасу вирушатимуть на схід. Тетяна Муравель, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Маленький патріот, який підтримує українську армію. 11-річний хлопчик створив малюнок про війну та передав його разом із своїми невеличкими заощадженнями солдатам. Тепер творчість дитини прикрашає і один з білбордів. З-під олівчика дитячих рук за кілька хвилин з'являються деталі танка. Наживо Сашко військову техніку ніколи не бачив, хіба що по телевізору. Проте школяр переживає за наших військових і хоче хоч якось допомогти. Раніше маленький Олександр малював звичайні сюжети. Тепер те, що часто бачать у новинах. Ось битва за Донецький аеропорт. Це наш український танк, а це вишка росіянів. Як видно, помаленьку вони вже здаються, бо в українців дух сильніший, ніж росіянів. Бо росіянини, видно, що вони, напевно, б'ються лише за гроші. Ми переможемо. Так, ми обов'язково переможемо. Це можна дати на 100%. Разом з братиком відправив солдатам переможні малюнки та 100 гривень, які зібрали самотужки. А як ти думаєш, наші переможуть військові? Я вже думаю, що вони переможуть, тому що вони, хто перший нападає, то і програє. Діти виховуються в сім'ї патріотів і також є патріотами своєї України. Справжні українські ростуть козаки, майбутні захисники держави, так їх і виховуємо. От, і я вважаю, от вони сьогодні вже знають, наприклад, основні лозунги українця. От, Дмитрик, слава Україні! Слава нації! Україна!
понад усе. Для Олександра та його родини стало несподіванкою, коли його малюнок надрукували на білборді. Часто вустами дитини говорить істина. Я так хотів передати, щоб війна підняла дух. Щоб то, напевно, в якомусь війну попаде, то я хочу, щоб він, коли він на нього подивився, щоб він зразу зрозумів, що треба воювати. І що вони не одні, а за них вболіває ціла Україна. Ольга Зеліско, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Майдан укріпився, до Києва прибули сотні автобусів, а у Львові ворожили на нового президента. Таким 12 грудня було минулого року. Ми далі згадуємо кожен день Революції Гідності. Після нічного штурму на головній площі країни відновили та удосконалені барикади. Тим часом зі Сходу бюджетників змушують їхати підтримувати чинну владу. Натомість у Львові в цей день активісти пікетували управління СБУ, а вже ввечері зібралися біля пам'ятника Шевченкові на революційній Андріївській вечорні. Всі дороги ведуть до Києва. Після нічного штурму 11 грудня до столиці підтримати Євромайдан приїжджає кілька тисяч людей. 10-11 автобусів туристичних великих кожен вечір стараються виїхати. Всі сили кидають на барикади, їх удосконалюють металевим профілем. Найвища двоповерхова на Інститутській. Вимагаємо вільного суду! Пікет під апеляційним судом. Мітингувальники вимагають звільнити активістів та покарати винних у побитті на Майдані. Все більше людей приїжджає і в Маріїнський парк. Одні добровільно, інші під тиском. Тонко намікають, що якщо не прийдете, будуть погані наслідки. Олеже Володимировичу, вибачте за незручності. Скарга Блохіна перетворюється на інтернет-мем. Тодішній тренер київського «Динамо» нарікає, що через Майдан не може показати дітям ялинку. Создавати проблеми для меня киевлянина, что я не мог поехать в центр города или, допустим, детей повезти на елку, но как-то. То за одного у Львові десятки людей беруть на поруки затриманого фотографа Олега Панаса. Його напередодні викрали та перевезли до Києва. Ввечері Євромайдан у повному складі від пам'ятника Шевченкові вирушає пікетувати головну пошту та СБУ. Треба буде, будемо брати вилок ближче, а як? А далі свята ніхто не скасовував. Молодь збирається на революційній Андріївській вечорниці поворожити на нового президента. Повинен бути ні паханом, і не повинен бути батьком. Світло в квартирах, хіба через вікна готелю. Така перспектива чекає мешканців вулиці Веселої, 5. Будівництво затіяли одразу по сусідству з їхнім будинком на місці, де колись був сквер. Двом квартирам майбутній комплекс повністю заступить денне світло. Це визнає і сам забудовник, каже, готовий викупити ці приміщення. Щоправда, люди переконують, нічого конкретного їм ще не пропонували. Крім того, вже інші мешканці побоюються, що без сонця залишиться весь будинок. Замурувати єдине вікно у кухні. Це, вочевидь, доведеться зробити пані Марії. Коли по сусідству почали будувати готель, виявилось, що його начебто вибили незаконно. Хоча було це ще у 80-х. І купила жінка квартиру із цим вікном. У мене, бачите, таке світло є з вікна, тут я варю, тут в мене дитина приходить, уроки робить біля мене, а тепер мені лишається замуровування вікна. Чорнота. За вікно пропонували компенсацію, та жінка каже, згідна хіба на продаж житла, бо жити без сонця не хоче. Однак експертиза, яку замовив забудовник, встановила, що готель заступить денне світло лише двом із 13 квартир будинку. Тільки їх і готовий викупити. Помешкання пані Марії в перелік не увійшло. Але й ті, чиї квартири туди потрапили, стверджують, нічого конкретного їм не пропонували. Вони говорять, що ми домовлялися, я не знаю, на яких умовах. Я не знаю, тому що це відверта брехня.
Щоб вирішити, як боротись за право на сонце, мешканці зібрали збори. На них покликали владу і забудовника. Останній запевняє, люди самі затягують переговори про викуп квартир. Ми готові хоч сьогодні, вчора це зробити. Питання йшлося, що про ринку вартість власники не згідні. Ми пішли на їхні умови і ми погодилися на їхні умови, які вони нам виставили ціну про дві квартири. Ну, на сьогоднішній день це 1800 доларів за метр квадратний. Та мешканці переконані, готель заступить світло не лише двом квартирам, а всьому будинку. Водночас дозволи на будівництво є, констатують місцеві чиновники. І одразу додають, вони до цього стосунку не мають, бо за законодавством погодження видає Державна інспекція архбудконтролю. З 2011 року нас такого задоволення позбавили. Повірте, ми цього не просили, тому що в результаті цього всі скарги мешканців чи незадоволених будівництвом лавиною йдуть в Львівську міську раду, яка проєктної документації, по якій здійснюється будівництво, в руках не тримала. Посадовець радить мешканцям замовляти незалежну експертизу. Якщо вона доведе, що готель заступатиме світло не двом, а більше квартирам, тоді можна вимагати компенсації всім. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський, головні новини Львова. За права споживачів судитися не складно. Так стверджує львів'янин Святослав Літинський. Програміст за фахом виграв уже не один позов проти компаній, які порушили українське законодавство стосовно споживачів. Нині чоловік отримав рішення суду у справі проти Пузатої хати та Приватбанку. Ці заклади видавали чеки російською мовою. Це і було причиною позову. Один з перших позовів Святослава Літинського був проти компанії Samsung, яка на своїй продукції розміщувала іншомовні панелі. Схожі позови були також проти Занусі та Електролюксу. Тепер, за словами Літинського, внаслідок виграних ним справ, маркування на товарах від цих виробників українське. Свідомий львів'янин навіть позивався із міграційною службою, вимагаючи видати йому паспорт лише з українськими написами, без дублювання російською. Що ж до Пузатої хати і Приватбанку, чеки вони вже видають українською. Це так теж замальовано. Вони вже виконали рішення суду дуже оперативно, тобто вже починають видавати в цьому відділенні, де було правопорушення, вже починають видавати українською мовою. В основному компанії, звичайно, як їм споживачі звертаються, цей відгук споживачів, їм корисний такий відгук, вони змінюються в основному, але є особливо вперті компанії, які не хочуть. Ще три дні, аби зареєструватися на пробне ЗНО. Останній день, коли можна подати заявку, 15 грудня. Саме ж пробне тестування відбудеться в березні 2015 року. На час п'ятниці охочих його скласти вже налічувалося 30 тисяч. Найпопулярніші предмети, з якого хочуть попробувати свої сили, це українська мова та література. Йдеться саме про поглиблений рівень. Освітяни це пояснюють тим, що це буде перше ЗНО, в якому вводять два рівні з української мови та літератури і математики – базовий та поглиблений. Охочих скласти пробне ЗНО цьогоріч більше, все тому, що вперше державна підсумкова атестація з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Пробне ЗНО, як і торік, обійдеться у 89 гривень. Крім того, освітяни зазначають, із реєстрацією можуть бути збої через відімкнення світла, адже тоді не працює сайт, де потрібно реєструватися. Щодо основної сесії ЗНО, то термін реєстрації триватиме з 5 січня і до 20 лютого. Це пов'язано із тим, що мову та літературу абітурієнти складатимуть у квітні, ще до закінчення навчального року. Ще одна зміна при вступі підстерігає пільговиків. Їх перелік значно зменшився. Треба знати абітурієнту головне для реєстрації, які предмети обирати в зовнішньому незалежному оцінюванні. Максимум можна обрати 4 предмети, мінімум 1. Для того, щоб знати, які предмети, треба зайти на сайт вищих навчальних закладів і подивитися. Революційним є також те, що, як казала щойно пані Лариса, обмежено перелік конкурсних предметів. Якщо минулого року було 2 обов'язкових предметів і третій був 2 на вибір, так, то цього року є фіксовані тільки 3 предмети.
Пам'ятник Шептицькому буде. Виконком міської ради затвердив проект. За задумом ініціаторів проекту, собор Святого Юра та прилеглий сквер мають бути суцільним ансамблем. Також обіцяють висадити більше дерев, а завершить облаштування планують до 2015 року. Ось так зараз виглядає сквер поблизу собору Юра. Ця місцина традиційно студентська. Тут вони готуються до пари, їдять хот-доги і просто гуляють. А до 2015 року тут буде ось так. Отже, нам обіцяють світлу і квітучу площу, висадять більше дерев, зведуть дитячий майданчик, паркінг на 47 авто і бронзовий пам'ятник митрополиту. Перед тим працювало декілька відповідних комісій, які зробили висновок по стану тих дерев. І виходячи з цього, і виходячи з їхнього обґрунтування, дійсно проектом передбачена зрізка тільки деяких дерев. Решту, більша частина парку залишається, взамін тих дерев, які будуть зрізані, коріння буде викорчено, буде посаджено крупномір. Їхня висота сягатиме від 5 до 10 метрів. Саму площу вимостять бруківкою, навколо стоятимуть лавочки. На сьогоднішній день ми побачили гарну пропозицію озеленення території і об'єднання колись закинутих територій, на жаль, в радянські часи. Хтось бачив проект по-іншому, хтось не погоджувався з вирубкою дерев. Однак компромісу таки досягли. Дуже важливо, щоб весь процес спорудження пам'ятника, модернізації площі і скверу був максимально публічний, відкритий, щоб була дискусія і будівництво пам'ятника об'єднало нас всіх, тому що це один з титанів нашого міста. Пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому обіцяють встановити до кінця 2015 року. Попередня вартість проекту 30 мільйонів гривень. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Різдвяний ярмарок запрацював. Майже усі підприємці вже розклали свою продукцію на прилавки. Цьогоріч він відбувається вже шостий рік поспіль і традиційно охоплює дві локації – проспект Свободи та площу Ринок. Організатори обіцяють ще більше розмаїття товарів, адже збільшилася кількість підприємців. Є навіть крамарі із Слов'янська. Львів'янам та гостям міста запропонують чималий вибір солодощів, різдвяних та новорічних сувенірів. Ярмарок засяє по-новому, запевняють організатори, адже удосконалили вечірню ілюмінацію. Святкове відкриття в суботу. Офіційне відкриття відбудеться о 16-й годині святкуванням львівського праздника на Андрія. У нас буде встановлено дві сцени, на яких будуть проводитися кулінарні майстер-класи та вечорниці разом з гуртом, етногуртом «Коралі». Скляна шопка, ще солом'яна та цукрова. Львівські студенти власноруч створили виставку «Над вертепом зірка ясно засіяла». Підручним засобом авторам слугував навіть картон чи метал. Оглянути її запросили до одного з міських училищ. Виставку розпочали під звук різдвяного українського рогу. Саме з ним та трембітою наші прадіди щоріздва ходили з колядою від хати до хати. А ще у ньому тримали все найцінніше, тому що досі він вважається символом достатку. Чим більше було колись рогів у господаря, тим більше він був багатий. Бажали щастя, добробуту, приплоду не тільки колядою, не тільки щедрівками, не тільки віншівками, але й таким символом багатства, яким був ріг. На фестиваль молодь із 17 навчальних закладів передала незвичні шопки. Юні митці виготовляли свої роботи не лише зі соломи. Ось цю, до прикладу, учні пані Наталії створили з вітражного скла, бісеру, дротиків та кованого металу. Над кожним елементом працювало до 4 студентів. Все тримає, ви бачите, витримано в одному стилі, у сучасному. Ми давали нові техніки, поєднання ковки, тут ви бачите, поєднання дротів і бісеру. То ми використовували новітні техніки, щоб і дітям було цікаво, і так само ми так художньо-творчо розвивалися. Поєднання жовто-блакитних кольорів актуальні як ніколи, вважають автори цієї композиції. Надихали їх останні події в країні. Над нею працювали, додаючи кондитерські вироби, пекарі та дизайнери. Дідух із хліба – як традиційне побажання достатку, а шопка із цукрової мастики – символ надії на солодке життя. Жовтий колір є ознакою світла, сонця. Саме в адвенті очікуванні Ісуса, приходу дитятка, ми використали оцей жовтий колір, який є нашою надією. Надією на те, що буде мир. Учасники виставки змагалися за приз глядацьких симпатій.
Ми також маємо кілька подарунків, власне, для переможців. Це будуть невеличкі свічники, які, звичайно, використаються і будуть дуже актуальними до різдвяних свят, власне, до вечері. Не обійшовся фестиваль і без живого вертепу. Зорислава Кадикала, Олена Бажанська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Вона найкраща з найкращих. Її обрали поміж тисячі претенденток. Вона струнка, тонкостана, ошатна, а з красою не посперечатися. Якби існували модельні критерії серед ялинок, то головна красуня 2015 року обов'язково перемогла б усіх. Але найголовніше, вже у суботу, 13 грудня, ми зможемо її побачити перед оперним театром. Щоправда, поки що не вбрану. У карпатських лісах тисячі ялин, але аби лісникові обрати найкращу з найкращих на номінацію львівської красуні, інколи доводиться потратити місяць часу. Про цю ялицю лісники знали ще 3 роки тому, але тоді їй ще бракувало об'єму і висоти, аби опинитися перед львівською оперою. За головного тут кранівник. Від ювелірної роботи пана Володимира залежить, чи лісова красуня залишиться такою ж ошатною, тому чоловік помітно нервує. Не потягнемо? Ану, начіпає трактором, я йому ще поможу. Ялинка має 20 метрів. Незважаючи на те, що росла вона на окраїні лісу, дістатися до неї через електромережі важко. Тож за 30 років роботи, зізнається пан Володимир, це завдання було для нього найскладнішим. То не є робота. Якби десь біля дороги, то так. А то, рахуйте, заїзду нема, лінії електропередач. То ж небезпечна робота дуже. А ось пан Богдан до лісу за головною ялинкою Львова приїздить вже в 17-й раз. Але порівнювати всіх красунь, яких він відбирав попередні роки, не хоче, каже, вони всі неповторні. Кожна ялинка є гарна, але ця гарніша тим, що вона дуже густа. Лісники, які щороку вирушають на пошуки ялин для Львова, також підтверджують, цьогорічна особливо пишна та красива, хоча й менша, аніж столична, та й старша на років 10. Це ялиця біла. Абіас Альба, вік орієнтовно її до 60 років. Вже ввечері у п'ятницю новорічне дерево буде у Львові. Побачити його можна буде в центрі вже у суботу зранку. Щоправда, поки що не вбране. Ірина Папірник, Роман Меленький, головні новини Львова. Більше головних новин Львова вже на порталі Західнет. Маєте що нам сказати, телефонуйте. А вже за мить дивіться наші традиційні рубрики. На все добре. Рубрики «Мережа магазинів алкогольних напоїв. Гуртові ціни. Алкоголь». Позбутися вугільної залежності. В Раваруській запустили котельню на біопаливі. Звичайною терсою тут вже опалюють кілька корпусів місцевого ліцею. Сировина поступає місцева, значить, якої є достатньо навіть. На даний момент передостатньо, тому що ми не можемо всю переробити, навіть цей рік. Ми не зможемо переробити маленької тої 3-кілометрової зони тих лісів. А це фото старої котельні, яка працювала на вугіллі. Роками у приміщенні ліцею, де навчаються близько тисячі вихованців, стовпчик термометра не піднімався вище 10 градусів. Нині жартують педагоги, спека. Куртка, зверху халапи пробували натягувати, ну і так якось і діти там, і тут мерзли. Вікно можу відкривати. Приватний інвестор вклав у цей проект понад 2,5 мільйони гривень. За 5-7 років сподіваються вийти на нуль. Місто реально не газифіковане, альтернативи в нього немає. До нас знайшов мер міста. Мер міста має наполеонівські плани щодо використання твердого палива. Каже, вугілля – то вчорашній день із політичних і технологічних причин. Тож потужності цієї котельні розвиватимуть. Навіть цих котлів, які сьогодні поставлені, вже достатньо для того, щоб опалювати інші об'єкти. Але є можливість доставити і інші котли, які зможуть, фактично, нам повідомили інвестори, що пів Раверуської можна буде покрити. Плюс це є житловий комплекс і наші приватні індивідуальні житлові будинки також в тому числі. Тим паче, що такі екопроекти нарешті підтримує держава. Зараз є розуміння і в Кабінеті міністрів, бо що до сьогоднішнього дня не розвивалися такі проекти? Була проблема з тарифами. Тарифи по газу, на жаль, бачите, як була ситуація, відшкодовувались тим, хто виробляв теплову енергію, а хто працював на альтернативному паливі, такого не було. А це ще один енергоощадний проект, який вдалося реалізувати у Раваруській спільно з Євросоюзом. Відтепер місцевий дитячий садочок позбувся вугільної голки. Теплові помпи економлять до 80% коштів на опаленні та водопостачанні.
Тут було, значить, затрати на вугілля, на дрова і на кочегари, три кочегари. Так зараз вони вся затрати лише одного кочегара. Тобто все решта відпало. Прикордонне містечко, у якому проживає близько 10 000 населення, до сьогодні єдине в області не газифіковане. Вікторія Іваскевич, Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова. Гуртові ціни, алкоголь, гарантована якість, широкий вибір, низькі ціни. Близьке розташування. Вже більше 100 магазинів у Львові. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». У Національному музеї імені Андрія Шептицького є гарна традиція. Щороку на іменини їхнього патрона, на Андрія, вони відкривають найбільшу виставку у році. Цього разу це твори із збірки музею НТШ. У 19 столітті наукове товариство імені Шевченка стало першою академією наук. Наукове товариство Шевченка має славну історію. Ми можемо вже говорити про 141-ту річницю з дня заснування. Воно було засноване тут спочатку як культурологічне товариство. 1892 року вона стала науковим товариством. Втім, навколо НТШ гуртувалися і письменники, художники. Відтак товариство почало збирати колекцію мистецьких творів. І у 20-х роках 20-го століття відкрило один із перших музеїв Львова із багатими фондами. Збірка, яка притрималася практично до 40-го року як цілісна, була в 39-40-му роках поділена між різними музеями Львова і значна частина, як прийшла до Національного музею у Львові імені Андрія Шептицького. Але колекцію не залишили у спокої. У 52-му багато творів оголосили націоналістичними, тому їх вилучили до так званого спецфонду, тобто під знищення. Відтак у вогні згоріли сотні шедеврів українських митців. Серед них було 16 полотен Михайла Бойчука, і це єдине із них, яке чудом вціліло і недавно знайшлося. Ікона стала символом усієї збірки. Так як повернулася ця ікона, власне, а могла бути знищена, так ми повертаємо пам'ять про музей наукового товариства, експонуючи, власне, його пам'ятки. Колекція музею НТШ дуже різна, починаючи із найдавніших українських ікон 15 століття. Окрема частина – це живопис, рисунки і графіка. Серед них – оригінал автопортрету Тараса Шевченка, відомі полотна Івана Труша, Олекси Новокійського, ілюстрації до казок Олени Кульчицької, а також галерея портретів видатних діячів НТШ. І ми хотіли якраз передати ту вагомість того музею наукового товариства Шевченка, змоделювати такий його портрет, щоб той, хто прийде на виставку, зміг якраз зорієнтуватися, як виглядала колекція, які твори туди входили. Потрапити у мандрівку уже неіснуючим музеєм публіка ще встигне до середини січня. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Створіть святкову атмосферу вдома разом з центром меблів та інтер'єру «Марк». Зараз у «Марку» діють знижки на розкішні меблі до 50%. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Піти із гордістю не вийшло. Прощальним матчем цього сезону Ліги Європи «Металіст» поповнив свою безвиграшну єврокубкову серію. На арені Львів харків'яни так і не спромоглися здолати бельгійський «Локерен». Ані веселої тисняви, ані ажіотажу довкола квитків. Стюарди нудьгують без роботи. Такий пролог зустрічі «Металіст» «Локерен». Львів'яни йдуть на матч здебільшого для того, аби запастись на зиму футбольними враженнями. Сьогодні останній матч в цьому році, ну і перерва буде досить велика. Я буду скучати за футболом. І того сьогодні вирішив так вечором піти, подивитись, попрощатись в цьому році з футболом. Надіятися, що це буде краще в нашому футболі, в наступному році зміниться. Успіх підопічних Рахаєва вірили здебільшого лише гості із Харкова та діти. «Металіст». З яким рахунком? 2-0. Матч нічого не вирішує. Матч нічого не вирішує, але нехай молодь зіграє. Будемо їх, звісно, підтримувати. І нашого тренера, та й команду загалом. А от гравці «Металіста», схоже, на перемогу налаштовані не були. Вже на 16-й хвилині харків'яни безглуздо пропустили перший та єдиний гол цієї зустрічі, чим неймовірно потішили бельгійських фанів. It's always a game
кожна гра є важливою для нашої команди. Якщо ми сьогодні переможемо, то матимемо 10 очок у турнірній таблиці. Однак, на жаль, вже не маємо шансів пробитися у наступну частину турніру. До кінця тайму господарям не вдалося створити жодного по-справжньому гострого моменту. Загалом їхня гра видалась млявою та невмотивованою. І тут вже на легіонерів, які мерзнуть, не нарікатимеш. Адже на поле вийшли лише українські виконавці. Багато молодих, таким составом ми граємо перший раз. І вийти в Лізі Європи з непогано організованою командою і зразу хорошо зіграти, це дуже тяжко. Тамі харків'яни таки згадали, що треба захищати престиж клубу. Але, бодай, зрівняти рахунок не вдалося. Ну, просто договорили, що давайте, що... Поговорили між собою, сказали, ми все ж таки чоловіки, треба показати характер. Тому у другому таймі зіграли краще. А Локерин здобув у Львові свій тішальний приз. When the first game against Hull City... Перед початком групового етапу я казав, що ми спокійно можемо отримати 10 очок. Ми це зробили, та, на жаль, цього недостатньо, аби вийти у плей-офф. На такій мінорній ноті завершився останній матч на арені Львів цього року. Тож металіст їде додому відпочивати і оговтуватись від невдалого єврокубкового сезону. Марічка Думач, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Спасибі і віримо, що до побачення. У Львові від гомонів чи не найспекотніший футбольний рік в історії. Окрім матчів місцевих Карпат та національної збірної, на арені свої єврокубкові поєдинки провели Шахтар та Металіст. А ще згадайте, був Суперкубок України та одна гра Дніпра. Давайте разом проведемо футбольний 2014-й та згадаємо усі його найяскравіші єврокубкові моменти. Зважені та готові до бою. Аспірант Львівського університету фізкультури Олександр Усик та його суперник Дені Вентер зважилися перед суботнім боєм. Візаві Сашка – боксер із Південної Африки, важить 90 кілограм та 200 грамів. Український козак виявився на 350 грамів важчим. 13 грудня у столиці Усик та Вентер битимуться за пояс WBO. Зараз його володарем є українець. Олександр здобув титул інтерконтинентального чемпіона 2 місяці тому у Львові. А зараз проведе перший захист звання. Завтра я робитиму те, що люблю. Я довго готувався до цього дня і тепер маю скласти екзамен. Не думаю, що на мене вплине великий ажіотаж довкола бою з боку глядачів. Я отримаю велике задоволення від бою. Нервово, але все ж забрали своє. Футзальна енергія завершила виїзний матч проти сумського Сумду. Львів'яни здобули важкі 3 очки. Гол Тараса Кузя та дубль Віталія Багаряка дозволили зелено-білим на перерву піти з рахунку 1-3 на свою користь. У другому таймі господарі 1 м'яч відквитали, але енергія змогла втримати переможний результат. 2-3 і віце-чемпіони України втримуються у топ-четвірці екстраліги. Наступної п'ятниці галичани приймуть прямого конкурента – Луганський ЛТК. Футзальна енергія та баскетбольні політехи цього тижня гратимуть далеко від дому. Але це не означає, що львівським вболівальникам доведеться сумувати. У залі на вулиці Хоткевича свою майстерність демонструватимуть найкращі кікбоксери області. Починаючи з 10-ї ранку відбуватиметься турнір із оригінальною назвою «Найкращий кікбоксер області». Трішки краси упродовж обох вихідних днів наше місто прийматиме турнір з художньої гімнастики «Багіра». Це буде чемпіонат Львівщини. Себе дівчатка показуватимуть на вулиці Грекова, починаючи з 9-ї ранку. Це все, що ми встигаємо показати вам про спорт сьогодні. Тож на все добре.
«Екодім» – надійний забудовник, безпечні угоди, без прихованих оплат. Гарячі пропозиції. Двокімнатні квартири в будинку на вулиці під Голоском. «Екодім» – 247-0007. «Екодім.ком». Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».